Росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку. За даними Генштабу, тільки за минулу добу там 45 ворожих атак. Штурмують одразу з кількох сторін. Втім, силам оборони вдається втримувати позиції. І більше про ситуацію в Авдіївці і про інші ділянки Східного фронту буду говорити з Єгором Фірсовим, сержантом 109-го батальйону ЗСУ. Він нині на передовій. Я вас вітаю. Слава Україні! І я вас вітаю всім, всій країні. Бажаю здоров'я, героям слава. Навзаєм. І пропоную почати з останніх повідомлень щодо ситуації в районі Авдіївки. От, зокрема, йдеться про те, що вихідними, користуючись поганою погодою, яка ускладнила ведення аеророзвідки нашим військам, росіяни просунулися на вулиці міста в північній його частині. Про це говорять аналітики Defense Express. І що бої вже точаться поблизу коксохімічного заводу, що на в'їзді в Авдіївку. Чи дійсно це так? І чи вдалося їм закріпитися у забудові? Я вам скажу так. За загальним правилом в нас будь-які просування наші або ворожі коментує Генштаб або старше командування, речники і так далі. А ось тому безпосередньо там просування ворога або наші контрнаступи я б коментувати детально не хотів, але є нюанс, скажу вам так. Ви згадали і сказали про коксохім. Ну, скажімо, вже декілька місяців точно ворог давно контролює так званий Терикон. А ось за нього точились бої. Він, ну, скажімо так, контролював його як частину спочатку як сіру зону. Вони ховались за цим Териконом. А ось, а потім встановив більш, ну, скажімо так, більш безпосередній контроль. І якщо пам'ятаєте, на початку цього року президент безпосередньо приїздив до Авдіївки, робив відео там біля стели і так далі. І ось мене це здивувало, тому що я розумію, де це територіально. Я заміряв по карті, і тоді до ворога було приблизно 1,5 кілометра, до ворога, де робив відео президент. Тому я скажу так, вже давно на коксохім утримувати важко, ворог неодноразово намагався його штурмувати. З наших позицій ми неоднократно літали в бік Авдіївки, прикриваючи піхоту і техніку наших сил, тому що я служу в роті ударних БПЛА. Ситуація дійсно реально, ну, складна, дуже важка, складна, але спілкуючись з командуванням, я розумію, що, ну, здаватись точно зарано, і точно у нашого командування є план. Абсолютно не хочу сіяти такі настрої, все пропало, як то кажуть. Але от ви згадали, так, треба розуміти, де це Терикон. Терикон – це за Авдіївкою, це до траси ближче Костянтинівка, Авдіївка. Стратегічно, давайте поговоримо, наскільки важливий цей логістичний шлях Костянтинівка, Авдіївка для нас і для росіян? Дивіться, завжди у військовій справі шлях важливий. Навіщо, коли починались штурми ворога в Авдіївці, це ще було в жовтні, вони починали пробивати собі шлях безпосередньо до Терикону. Я довго думав, навіщо вони це роблять. Потім зрозумів, вони хочуть взяти висоту, щоб контролювати безпосередньо логістичні шляхи. А ось, щоб не було підвозу БК, підвозу провізії, евакуації, ротації і так далі. Звичайно, висоти, взяття висот – це важливо, особливо, коли ти контролюєш дорогу. І якщо ми говоримо про дорогу Авдіївка-Костянтинівка, чи навіть Донецьк-Костянтинівка. А ось, і якщо ми говоримо будь-які під'їзні дороги до безпосередньо Авдіївки. Найскладніше зараз це, звичайно, логістика в Авдіївці, тому що складно проїжджати, все прострілюється, дуже багато висить дронів ворожих, розвідників. Але коли дрон-розвідник помічає рухому ціль, на жаль, вилітає вже не розвідник, а ударник. А ось, і він може попасти в той, ну, в тому числі і в рухому ціль, ось, дуже легко. Ось, тому безпосередньо, звичайно, траси важливі, тому що це логістика, і зараз достатись, дістатись в Авдіївку будь-якому підрозділу, це вже нелегко, це спецоперація.
Пане Ігоре, ви сказали за БПЛА розвідницькі, і потім вони застосовують так само БПЛА в основному ударні. Чи все ж таки вони керують артилерійський вогонь через свої БПЛА? От якою є інтенсивність і яке є озброєння основне ворога нині в районі Авдіївки? Ось, відповідаючи прямо на ваше питання, скажу все. Прям все. Тому що безпосередньо бачив я, як ворог неодноразово скидає фаби, каби і засипав просто Авдіївку цими фабами, кабами, роблячи складність знаходження там у будинках, наприклад. Він просто, ось, якщо подивитись на Авдіївку, він все знищив, да, там руїни залишились саме безпосередньо авіаційними бомбами. Потім артилерія, починаючи від мінометів, закінчуючи гаубиць. Не, я вже збився з рахунку, скільки спалили ми, наприклад, самохідних артилерійських установок, чи, наприклад, гаубиць типу Д-20, Д-30, повірте мені, дуже багато. Я кажу зараз тільки про свій підрозділ, а їх взагалі також на Авдіївці достатньо. І, звичайно, ворог застосовує широко дрони, щоб розуміти, що відбувається, розвідувальні, і в тому числі ударні дрони. Ударні дрони – це окремий тип зброї, тому що він точний, тому що він маневрений, тому що він легко влучає в рухому ціль. Це, звичайно, важливо. Тобто, я б навіть так сказав, я не відкрию таємниці, і ворог про це знає, що наступи ворожі дуже сильно нам допомогли, FPV-дрони, ми стримували ці наступи саме дронами. І ворог там в своїх пабліках сварився, що саме дрони їм заважають, тому що їм складно, воно летить безпосередньо в ціль, на відміну від артилерії, де воно просто впало там, куди його коригували. Тому дрони, звичайно, дуже-дуже важливі і для нас, і для ворога. І я знаю, що ви поблизу Горлівки десь. Розкажіть нам і за ситуацію на цьому напрямку, тому що там наші війська просунулися на деякі позиції. Наскільки це було важливим і покращило наш тактичний стан? Є території, скажімо так, які безпосередньо ти бачиш і Авдіївку, і Горлівку. Оце, скажімо так, не секрет. Я думаю, що це наша зона відповідальності, в тому числі. Так, там просунулись, є просування певні. Знову ж таки, нехай це коментує Генштаб, речники і всі, хто уповноважені це робити. Ось там, звичайно, трошки легша ситуація, можливо, навіть не трошки, тому що такого сукупчення ворожих сил немає. Немає стільки техніки, немає стільки піхоти. Ось не так працює авіація, хоча знову ж таки працює по тим містам, по тому району постійно прилітає знову ж таки авіабомби. Ось Горлівка важко знаходиться, тому що це житлові масиви. Ворог там міцно засів, тому що там промислові об'єкти, і там багато підвалів всіляких і так далі. Тому там важко досить вибивати ворога і буде важко вибивати ворога. І Горлівка сама по собі, вона знаходиться на висоті. Тобто висоти брати також важче. Але в нас був комбат, якого зараз поставили туди на підвищення. Він ще давно нам казав, що хлопці, готуйтесь, і морально нас готував для того, щоб звільняти Горлівку. Це, звичайно, було морально. У нас є один боєць, який сам з Горлівки, який як талісман возив з собою ключі від своєї квартири горлівської. Ось. Я сподіваюся, що колись все ж таки вони йому знадобляться. Пане Ігоре, я вам дякую, вашим побратимам, за службу. Закликаю наших глядачів донатити на FPV-дрони. Як сказав наш гість, це дуже дошкуляє ворогам. І це найкраща подяка нашим військовим. Дякую. Про оперативну ситуацію одразу на кількох секторах Східного фронту ми говорили з Єгором Фірсовим, сержантом 109-го батальйону ЗСУ.